Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже повчальну партію видатного львівського гросмейстера Василя Іванчука, яку він зіграв в рамках чемпіонату Європи з швидких шахів у Варшаві у 2010 році. Суперником Василя Іванчука був відомий латвійський гросмейстер Артур Нейкшанс. Темою цієї партії була дуже цікава боротьба легких фігур. Коня Василя Іванчука та слона, його суперника в багатофігурному Еншпілі. Отже, Е4 зіграв Нейкшанс, Е5, кінь Ф3, кінь С6, слон С4, слон с 5. Італійська партія D3 D6. В наш час тут частіше за все ставлять пішака на С3, але коли неколи на С3 з'являється кінь. І це так звана система «джокко-піаніссімо». Кінь F6 грає Іванчук. В цій абсолютно симетричній позиції. У білих дуже широкий вибір. Можна розвинути слона на G5 або Е3, можна подурбувати слона суперника ходом кінь А4. Але латвійський гросмейстер робить спокійний і цілком прийнятний хід H3. Те ж саме робить Іванчук А3, слон Б6, кінь А4. Після кінь Е7, розмін на а 6 і рокіровки. Вочевидь, чорні хочуть піти конем на G6 і далі по можливості на F4. Тому Нейкшанс ставить свого коня на H4, попереджаючи маневр суперника, і маючи на увазі просунути пішака на F4. Після взяття можна забрати турою, і хід g7, g5 не є якоюсь проблемою, оскільки підвисає кінь F6. Але тут Василь Іванчук робить чудовий хід G5, питаючи коня H4, куди ти, друже, підеш? Вперед на F5, але там білі втрачають пішака, або назад. Все ж хід кінь F3 був набагато кращий. Справа в тому, що тут чорні грали кінь g 6, маючи на увазі f 4, і тут білим не треба намагатися відразу отримати щось з просування чорних пішаків на королівському фланзі, граючи h 4. Тому що після кінь f 4 і розміну на цьому полі забрати на g5 не можна. Тут кінь h6, h5, кінь повертається, король g7 і у чорних купа дуже цікавих маневрів. Білий король опиниться під атакою. Але після ходу кінь g 6 з ідеєю кінь f 4. Білі повинні відкривати центр ходом d 4 Жертвується пішак e 4 але тура Е1, після Д5 слона 2, взяття ферзь Д4, і у білих дуже потужна компенсація. Два далекобійні слони, можливість підриву центру ходом с 4 І тут чорним треба грати уважно, щоб не отримати гіршу позицію. Втім, після ходу g7-g5 Нейкшанс знайшов третій шлях. Він не відходить своїм конем, а ставить ферзя на F3, атакуючи коня суперника. Іванчук, звісно, свого коня захищає, і тут у коня білих вже немає вибору. Треба йти вперед. Після взяття ЄФ. Цим маневром Нейкшанс захистив пішака F5, придивляється до пішака B7, але чорні грають ферзь D7. Пішак F5 дуже важливий, тому треба його захищати ходом ж 4, і тут ферзь С6. Іванчук розуміє, що якщо розміняються ферзі, то в цьому багатофігурному еншпілі його два коні будуть більш перспективними, ніж обмежені слони суперника. Вся справа в тому, що білі не можуть відкрити позицію, а центр за чорними. Наступним ходом вони можуть прогнати білопольного слона, зігравши Б5 або навіть Д5, і коні, врешті-решт, отримують непогані форпости в центрі або на королівському фланзі. Дуже потужним є поле F4, куди можна перевести одного з коней через поле Д5. Але і Нікшенс розуміє, що Еншпіль буде не таким вже райдужним для нього. Він зіграв ферзь G3, кінь є 5 і тут білі вирішили все ж таки розміняти цього коня і ферзь F3, F6, слон Е3, кінь Е7. Цікаво, що Іванчук не міняється на є 3, а пропонує розмін ферзів, що призводить до еншпілю, в якому кінь чорних протистоятиме білому слону. Тут Іванчук розумів, що все ж слон суперника дуже сильно обмежений. Дивіться, пішаки чорних майже всі стоять на чорних полях, що дуже сильно зменшує радіус дії цього слона. Втім, Нейкшанс вирішив, що все ж краще розміняти ферзів, і партія перейшла в ось таке цікаве закінчення. У чорних невелика перевага завдяки більшій мобільності пішаків, передусім у центрі, та наявності маневреного коня, який може зайняти. Поле будь-якого кольору. Д4 грає Артурс. Він, звісно, розуміє, що маючи слона, треба відкривати позицію. Іванчук забирає і відкривається вертикаль Є. Е. С5 слон С3, Б5. Тут можна було зіграти тура ФЕ1 і після кінь Д5 поставити слона на Д2. Але Нейкшанс дуже хоче щось зробити з пішаком G5, ну хоча б розміняти його. Ф4 зіграв він. Має на увазі роздвоїти свої пішаки. Кінь С6 грають чорні, і тура АЕ1. Дивний хід. Білим краще було зберігати туру на А1 у передчутті можливості відкриття вертикалі після ходу Б5, Б4. Але латвійський гросмейстер поступається цією лінією, Іванчуку. Ну і, звісно, український маестро відразу грає Б4, проганяє слона на Д2 і нападає на пішака. Якщо піти Тура Б 1 то Тура Є8 обидві відкриті лінії на шахівниці під контролем чорних, білим дуже важко захищатися. Тому слон С1 зіграв Нікшанс, ось що він мав на увазі, захистити пішака слоном, тим самим закривши питання щодо ферзового флангу, і сконцентруватися вже на центрі та фланзі королівському. Але кінь Д4 грає Іванчук, пішак захищений турою на Ф2. Далі королів 7 прикриваємо поле Є7. Тура Д1, але тут це 5. Дуже цікавий хід c 3 який напрошується, був в цій позиції цілком прийнятним. Після розміну кінь е 2 шах, король ж 2 Ну і на взяття на c1, звісно, б'ємо коня. Але чорні продовжують грати конем проти слона, не переходячи у турове закінчення. Тут розмін, слон е 3 і загрожує взяття на d6, але король e7, втім, розмін на g5 і точний хід h 4. Після взяття слону в 4. Тепер нападаємо двічі на пішака, змушуємо зіграти тура d8, g5, і тут у білих дуже хороша контргра. Слон оживає, тура також активна. Незважаючи на велику матеріальну перевагу у чорних, виграти цю позицію буде їм дуже і дуже важко. Але в нашій партії після ходу С5, С3 відразу шанс не зіграв. Він пішов король g 2 уникаючи якихось вилок по полях F3 та e 2 Але Тура є 8 дуже сильний та природний хід. Тепер вже С3. Після розміну кінь є 2 Цей хід в одному з попередніх варіантів ми вже бачили. Брати на D6 не можна, втрачається слон, який поки що є фігурою неактивною. Тому забирає на G5 Нікшенс H і тура Д2. Якщо забрати на С1, то звісно взяття на А2. І турове закінчення для чорних з точки зору гри на перемогу неприйнятне. Тому зберігає свого коня Іванчук, дає шах, і тут вирішальна помилка з боку Нейкшенса. Нагадую, що суперники грали зі скороченим контролем часу. 100% тут був цей тнот, скоріш за все, взаємний. Ну і звісно, за таких умов помилки у таких ситуаціях, коли треба точно відійти королем, це досить часте явище. Треба було зіграти король 3, залишаючи пішака аж 3 під боєм. Після взяття слон б'є Д2. Ну і звісно, якщо забрати на H3, то там буде тура h2, якось не дуже. Тому кінь, де три грають чорні в цьому варіанті: тура e 2, шах, король g2, тура e 8. Звісно, і тут чорний кінь знайшов собі потужне поле. І як і раніше, він сильніший за слона суперника. Але погодьтеся, пішаків на дошці не так вже й багато залишилося. Якісь контршанси у білих є, оскільки їхній слон формально не є поганою фігурою. Білі пішаки розташовані здебільшого на білих полях, чорні на чорних. І це дає можливість розміняти ще декілька пішаків, наближуючи бажану нічию. Втім, після кінь в чотири шах неточно відійшов Артур Снікшан з корелем на h2 і після Тура А 1 фігури чорних, причому і обидві тури, і сильний кінь на f 4 стали дуже і дуже активними. Порятунку у білих немає. Якщо відійти з слоном, то тура А є 1, тут загроза заходу на третю лінію з атакою пішака А3. А на тура Ф3 спочатку шах, звісно, брати не можна втрачається слон. А якщо піти тура F2, то тура Е3. Ось таким маневром чорні все ж завойовують пішака. До речі, взяття на H3 це загроза мату. Тому після тура А1, тура Д1 зіграв Нейкшанс, але тура H8, тура Ф3 і C4 4 Білі фігури зв'язані, а у чорного коня з'являється ще одне вже котре за ліком класне поле на D3. Тура H1 зіграв Артур з шах. Якщо піти на G3, то такий кумедний мат Тура-Ж2. А якщо піти на G1 щось зробив латвійський гросмейстер, то тут вилка. Тріумф стратегії Іванчука. Останнім своїм ходом в цій партії він знищує неактивного слона суперника і робить це своїм героїчним конем. Ось така дуже цікава, як я вже казав, повчальна партія, в якій Василь Іванчук блискуче довів перевагу свого коня над слоном суперника. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу. До побачення.